Доброго дня, 13.30. Ноя Поділля, випуск новин. В студії працює ведуча Світлана Поробок. Двоє людей загинули та 10 травмувалися в дорожньо-транспортній пригоді, що сталося сьогодні вранці поблизу Дунаєвець. Про це розповіла Інна Глега, начальниця сектору комунікації головного управління Нацполіції в Хмельницькій області. За її словами, аварія сталася за участю двох автомобілів – легковика та мікроавтобуса, який рухався за маршрутом село Панасівка, місто Хмельницький, та перевозив пасажирів. Водій та один із пасажирів легковика загинули, каже Інна Глега. Жінка з цієї ж машини доставлена до лікарні у важкому стані, наразі перебуває у реанімаційному відділенні обласної лікарні. Усі 11 пасажирів та водій з «Мерседеса» направлені були на обстеження. Наразі вже вдалося з'ясувати, що 5 з них отримали травми різного ступеня важкості. Одна людина є з поламаною рукою, але вони продовжують проходити обстеження. За словами Інни Глеги, за фактом дорожньо-транспортної пригоди вже відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху особами, які керують транспортними засобами». Майже сотня хмельничан зібралися сьогодні вранці під стінами головного управління Нацполіції Хмельницької області. Про це розповіла наша кореспондентка Неля Шпула, котра перебувала біля відомства. За її словами, зоозахисники та небайдужі хмельничани прийшли вимагати справедливого розслідування факту жорстокого поводження з собакою начальником архіву Хмельницької області Володимира Байдича. Біля головного управління Нацполіції області, за словами голови громадської організації захисту тварин «Врятуй життя» Олени Голубничої, люди могли поставити свій підпис під колективною заявою про вчинення кримінального правопорушення, яку активісти організації планують передати правоохоронцям. Тимчасово виконуючий обов'язки голови Державної архівної служби України Іван Кісіль прокоментував ситуацію кореспонденції Суспільного. Це чисто компетенція місцевої облдержадміністрації і вже правоохоронних органів. Я знаю, як ефективного менеджера, і що трапилося з людиною, що вона вчинила такий крок, це, мабуть, якийсь був людини емоційний зрив. Бо людина, яка почала активну програму відновлення згорівшого Кам'янець-Подільського архіву, ходила, вибивала гроші, міжнародну допомогу залучала, реалізувала кілька проєктів з поляками, з румунами, тобто з сусідами. Тобто, і тут такий момент, очевидно, в людини був якесь сильне емоційне потрясіння. За словами Івана Кісіля, Володимира Байдича він знає особисто не так давно, з 2010 року, відколи Байдича призначили директором Хмельницького обласного архіву. Володимира Байдича його рекомендували, мабуть, ще в 2010 році. Тоді була керівником служби Гінзбург Ольга Петрівна. Його призначення відбулося публічно на колегії Укрдержархіву. Його заслухали, він презентував себе, своє бачення. Тоді рішенням колегії було підтримано його кандидатуру на посаду директора. Погодження тоді відбулося публічно і неодноосібно. Нагадаю, вчора голова Хмельницької громадської організації захисту тварин «Врятуй життя» Олена Голубнича була однією з тих, хто розповсюдив у соцмережах відео, на якому видно, як зупинили автівку, до якої був прив'язаний собака з закривавленими лапами. З салону вийшов чоловік та пояснив, собака агресивний, тому він вирішив вивезти пса з обійстя матері, що в Кузьмині Красилівського району. Водій та його легкову машину впізнали користувачі соціальної мережі. Ним виявився Володимир Байдич, директор Державного архіву Хмельницької області. Начальниця сектору комунікації Нацполіції Хмельницької області Інна Глега розповідає, що за даним фактом в Красилівському відділі поліції відкрито кримінальне провадження за статтею 299 Кримінального кодексу України. Це жорстоке поводження з тваринами. Подробиці у наших вечірніх випусках новин. Історико-архітектурний опорний план відтепер матиме Меджибіж. Представники Інституту культурної спадщини дослідили історичні пам'ятки селища і розробили план, згідно з яким перед реконструкцією або будівництвом в історичній частині Меджибіжа потрібно отримати відповідний дозвіл. Про це Суспільному розповіла наукова керівниця проєкту, в рамках якого розробляли план, Людмила Томілович. Це представники Інституту культурної спадщини. На історичному цвинтарі у Межибежі вони досліджують могилу генерала Орановського, розповідає заступник директора з питань охорони культурної спадщини Хмельницького обласного науково-методичного центру культури і мистецтв Сергій Шпаковський. Ми зараз проводимо натурні обстеження давнього
католицького цвинтаря. Ось тут є могила такого військового генерала Орановського, який залишив після себе очерк історичний опису містечка Меджибужа. І, відповідно, ми будемо пропонувати цю могилу з пам'ятником як до постановки на облік, як об'єкт історії. Член групи розробки історико-архітектурного плану Меджибужа Володимир Засітарський каже, при дослідженні встановили, що місто частково перебудоване. В центральній частині міста ще залишилась історична забудова, вже її небагато. Бо приватні садиби дуже багато перебудовані. Науковий керівник проєкту Людмила Томілович каже, що історико-архітектурний опорний план для населених пунктів, як Меджибіж, що внесені до переліку історичних, є обов'язковою документацією. На ньому позначаються пам'ятки, значна історична забудова, рядова історична забудова, подекуди те, чого вже немає, місця втрачених споруд, щоб зрозуміти, яке було місто, яка була його архітектурно-просторова композиція, де розташовувалися історичні цвинтарі, де проходили лінії укріплень, щоб розуміти, які були межі стародавнього міста і де велика наявність виявлення архітектурних решток, археологічних решток. Так, до прикладу, на історичній пам'ятці 16 століття єврейському кладовищі з могилою Белшемтова проповідника хасидизму спеціалістами зафіксовано порушення, розповідає Сергій Шпаковський. Позаду мене давні мацеї, які, бачите, піддалися таким самовільним ремонтно-реставраційним роботам, замальовані, зафарбовані, заштукатурені на власний смак і розсуд саме людьми, які користуються цим кладовищем хасидами. І це є такою, скажімо, необхідною документацією для тих, хто проєктує генеральний план міста для того, щоб зрозуміти, наприклад, деяку висотність можна давати, щоб не порушити існуючу архітектурно-просторову композицію, щоб, наприклад, не запроектувати там промислові підприємства чи громадські будівлі, там, наприклад, на археологічних пам'ятках, зокрема на курганах. Потрібно для людей. Тобто, навіть зробити реконструкцію можна робити, а щось капітальне будувати, треба генеральний план. А щоб був генеральний план, таке містечко, як Меджибіж, повинно мати історико-опорний план. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина. За словами заступника директора з питань охорони культурної спадщини Хмельницького обласного центру культури і мистецтв Сергія Шпаковського, сьогодні на Хмельниччині 15 історичних місць із 24 наявних уже мають розроблені та затверджені історико-архітектурні опорні плани. Цьогоріч їх розробляють Меджибіж, Смотрич та Красилів. Будівництво стадіону в Чемеріцях відновилося і завершиться в наступному році. Будівля закінчена на 90%, каже селищний голова Олександр Собань. На цей рік Міністерство регіонального розвитку надало для цього 3 мільйони гривень. В 2020-му фінансування не буде. Зі слів селищного голови, стадіон завершить за гроші об'єднаної територіальної громади. Для цього потрібно 1,5 мільйона гривень. Місцеві хлопці приходять на стадіон пограти в футбол будь-якого дня. Матвій Данчук розповідає, займатися спортом на полі з природним газоном їм не забороняють. Не забороняють нам ходити, тільки деколи можуть заборонити в штрафну зайти. А так то, якщо посередині поля, то дозволяють заходити. На полі відбуваються і футбольні зустрічі дорослих команд. В середньому йде 2-3 ігри в місяць. Місцевих команд у нас 16. Природний газон – гордість директора стадіону. Віталій Думський не приховує, щоб утримувати траву зеленою і рівною, треба працювати весь рік. Каже, допомагає в цьому система поливу і водовідведення. Цінність нашого поля в тому, що його виростили в Ладижині, однорічна трава. Коли приїхали ветерани збірної України, вони сказали, ми такого поля, селище міського типу, це перше футбольне поле, де ми побачили, що тут нормальне футбольне поле. Стадіон розрахований на 2000 глядачів. Збірна ветеранів України в свій час тут, стадіон був забитий, не було де сісти. Крім футбольного поля, тут облаштують майданчики для гри, волейбол і баскетбол. Коли вистачить грошей, зроблять гумові легкоатлетичні доріжки. Під головною трибуною з боку вулиці планують розташувати крамнички. 5 років за 1 гривню в рік, але ти доводиш до пуття, через 5 років ми починаємо тобі здавати в оренду це приміщення. Є вже 4 заявки від підприємців. Стадіон у Чемерівцях добудують наступному році. На 90%. Ще десь треба буде, щоб все його закінчити, десь 1,5 мільйона, бо це тільки внутрішні роботи. Нагадаю, стадіон почали будувати в 2000 році. Тоді його вартість складала 16 мільйонів гривень. Гроші надавав Державний фонд регіонального розвитку. За його умовами, проєкт міг реалізовуватися протягом 3 років. В Чемерівцях у ці строки не вклалися, фінансування припинили, будівництво заморозили. Я
їздив в Київ, ми добилися, повернули його, включили ще цей рік в фінансування для того. Все, що решту, що ми не встигнемо зробити, що не профінансовано буде за кошти ДФРРу, громада буде фінансувати з січня місяця, будемо доробляти просто за свої кошти. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Більше новин дивіться в наших випусках о 17:00, 19:00 та о 20:30. До зустрічі завтра о 7:30.